Здається, сьогодні здивувати когось великим преміальним кросовером стає дедалі складніше. Цей сегмент уже давно поділений між відомими гравцями. У кожного є своя історія, власні прихильники і, що найважливіше, величезний досвід за плечима. Покупці таких автомобілів зазвичай добре знають, чого хочуть – простору, комфорту, сучасних технологій і, звичайно ж, відчуття, що ти перебуваєш за кермом справді особливого автомобіля. І Audi вирішила не просто приєднатися до цієї боротьби, а одразу заявити про себе максимально гучно. Компанія представила свій новий флагман Q9 – модель, яку вже відразу можна описати двома словами – перший та найбільший. Це перший в історії марки повнорозмірний трирядний кросовер і водночас найбільша модель, яку коли-небудь випускала Audi. Але справа не лише в розмірах. Новинка отримала найпросторіший салон у лінійці бренду, нові дизайнерські рішення, преміальне оснащення та цілий набір сучасних цифрових технологій. Наприклад, автомобіль отримав найбільший панорамний дах за всю історію Audi, а також незвичайні задні ліхтарі нової конструкції. При цьому Q9 буде доступний у двох версіях – стандартній та спортивній SQ9. Під капотом залишаються традиційні двигуни внутрішнього згоряння. Для Європи підготують кілька варіантів дизельних V6, а на американському ринку з'явиться найпотужніша версія з бензиновим V8 потужністю 591 сила. Але найцікавіше – тут навіть не характеристики. Audi виходить у сегмент, де вже давно сформувалися свої лідери. Mercedes продає GLS майже 2 десятиліття, BMW успішно розвиває X7 з 19-го року, а на американському ринку вже понад чверть століття домінують Cadillac Escalade та Lincoln Navigator. Тому завдання перед Audi складніше, ніж може здатися. Недостатньо просто показати нову модель. Потрібно переконати покупців відмовитися від автомобілів, які вже давно довели свою надійність. А це вже зовсім інший рівень гри. Та чи вдалося німцям створити справді гідного конкурента для лідерів класу? Що насправді являє собою новий флагман Audi, окрім гучних заяв? Що він запропонує покупцям? І, мабуть, головне питання – скільки все це коштуватиме? Про це та багато іншого поговоримо далі у відео. Audi Q9 – найбільший кросовер у лінійці бренду. І це видно не лише за відчуттями, а й за цифрами. Довжина 5310 мм, ширина 2210, висота 1810, колісна база 3140 мм. Масштаб справді вражає. Для порівняння, Q9 приблизно на 12 см, довший за BMW X7 і на 10 перевершує Mercedes GLS. Але до розмірів Cadillac Escalade він усе ще трохи не дотягує. На старті продажів флагман буде доступний у двох варіантах оформлення зовнішності – більш стриманому базовому та спортивному S-Line. Загалом кросовер зберігає впізнаваний стиль Audi, але водночас отримав кілька помітних відмінностей. Головний акцент спереду – величезна решітка радіатора. Таке рішення ми вже бачили на новому Q7, але тут її зробили ще ширшою та виразнішою, а її оформлення буде відрізнятися залежно від обраної версії. Ще один цікавий момент – передній бампер. Для Audi його форма досить незвична. Схоже, дизайнери вирішили додати Q9 трохи характеру, щоб флагман не виглядав просто збільшеною версією знайомої моделі. Загалом зовнішність Q9 побудована навколо ідеї великого автомобіля. Високий кузов, довгий силует і широка посадка. У підсумку кросовер виглядає по-справжньому солідно і класично для флагманської моделі. Q9 отримав цифрові LED-фари з новим мікросвітлодіодним модулем, який забезпечує дуже точний розподіл світла. Фірмова оптика тепер уміє більше, показчики повороту можуть проєктувати сигнали прямо на дорожнє покриття, а фари здатні попереджати інших учасників руху про майбутні маневри. Але однією з головних новинок стали вигнуті задні OLED-ліхтарі. В Audi заявляють, що саме на Q9 така технологія вперше з'явилася у світі.
Кожен блок складається з 512 сегментів, розподілених між 6 панелями, частина яких заходить на бокові частини кузова. Це не лише робить дизайн цікавішим, а й покращує помітність автомобіля на дорозі. Ще одна цікава опція – повністю автоматичні двері з електроприводом. Вони оснащені датчиками, які постійно контролюють простір навколо автомобіля і допомагають уникати зіткнень із перешкодами. Керувати дверима можна кількома способами – через екран у салоні, кнопки на дверній панелі, застосунок у смартфоні або просто за старою схемою, потягнувши за ручку зовні. Для Q9 будуть доступні колеса розміром від 20 до 23 дюймів. Уже в базовій комплектації кросовер отримає адаптивну пневмопідвіску, яка дозволяє змінювати дорожній просвіт у межах 90 мм з максимальним підйомом до 254 мм. А тим, хто більше любить активну їзду, запропонують спортивні налаштування. Попри великі розміри, Q9 має залишатися зручним у керуванні завдяки заднім підрулюючим колесам. Вони можуть повертатися на кут до 5 градусів. Що ж під капотом нового флагмана? Тут без гучних експериментів перевірений німецький V6 турбодизель, але з серйозними оновленнями. 3-літровий двигун отримав 48-вольтову м'яку гібридну систему. Для автомобіля вагою майже 2,5 тонни важлива не лише потужність, а й впевнена тяга з найнижчих обертів. І тут усе серйозно. 299 сил і 630 ньютон-метрів крутного моменту. До дизеля додали новий стартер-генератор і LFP-батарею. Електромотор може короткочасно допомагати під час розгону, додаючи до 24 сил і до 370 ньютон-метрів. Особливість цієї версії – подвійний наддув. Турбіна працює разом з електричним компресором, який практично прибирає звичну турбояму. Він здатний підняти тиск наддуву до 3,6 барів лише за 1,2 секунди. Тому реакція двигуна на натискання педалі стає значно швидшою, особливо на низьких обертах. При цьому Audi заявляє витрату пального приблизно від 7,4 до 8 літрів на 100 кілометрів. Пізніше з'явиться і менш потужна версія цього ж двигуна на 245 сил і 500 ньютон-метрів. Але в будь-якому випадку схема залишається класичною для Audi. 8-ступеневий автомат Tiptronic і постійний повний привід Quattro. Втім, головним ринком для Audi Q9, ймовірно, стане Північна Америка, і там двигуни будуть іншими. Базова версія отримає 2,9-літровий бензиновий V6 потужністю 429 сил і 600 ньютон-метрів. Такий кросовер зможе розганятися до першої сотні приблизно за 5 секунд. А для спортивної версії SQ9 підготують уже 4-літровий V8. Його потужність складе 591 силу, а крутний момент – 800 ньютон-метрів. Попри високу масу, такий кросовер зможе набирати першу сотню приблизно за 4 секунди. Обидві американські версії отримують 8-ступеневий автомат і повний привід Quattro. При цьому найпотужніший SQ9 матиме окремі налаштування керма та підвіски, щоб краще відповідати спортивному характеру. А максимальна швидкість спортивної версії буде обмежена на позначці 250 км на годину. Якщо зазирнути в салон, одразу стає зрозуміло – перед нами справжній флагман. Інтер'єр Audi Q9 створений на базі нового Q7, але повністю адаптований під вищий статус моделі. Перше, що привертає увагу – Audi відмовилася від глянцевого пластику. Замість нього тут використовуються якісні матові матеріали, натуральне дерево та металеві елементи. Головний елемент салону – панорамний дисплей, який об'єднує 12- і 3-дюймову цифрову панель приладів, 14- і 5-дюймовий центральний екран і окремий 12- і 3-дюймовий дисплей для переднього пасажира. Мультимедійна система працює на Android і має вбудованого голосового помічника на основі штучного інтелекту. За звук відповідає преміальна система Bang і Olufsen із 22 динаміками.
Вона доповнена вібромодулями та динаміками у передніх кріслах, що створює ефект повноцінного 3D-звучання. Ба більше, через такі динаміки можна навіть відповідати на дзвінки, не заважаючи іншим пасажирам. Для гаджетів передбачені USB-порти та подвійна бездротова зарядка з охолодженням і магнітною фіксацією смартфона. Ще одна цікава деталь – величезний панорамний дах площею понад 1,5 квадратних метра. Окремі секції дозволяють змінювати рівень прозорості, а сама панель отримала власне підсвічування з 84 світлодіодів, яке синхронізується із загальною атмосферною підсвіткою салону. Головний акцент у Q9 зроблено на комфорті всіх пасажирів. Кросовер буде трирядним. У стандартній версії він розрахований на 7 людей, а за доплату другий ряд можна замінити на окремі капітанські крісла з вентиляцією, підігрівом і масажем. Третій ряд також обіцяє бути комфортним, а посадка туди стане простішою завдяки електроприводу сидінь другого ряду. Передні крісла вже у базовій комплектації матимуть підігрів, а додатково будуть доступні вентиляція, масаж і підігрів підлокітників. Об'єм багажника становить 547 літрів за третім рядом сидінь. Якщо скласти задні крісла, простір збільшується до 1416 літрів. В Audi заявляють, що Q9 стане першою моделлю бренду з функцією частково автономного керування, яка дозволяє їхати без рук на кермі на швидкості до 130 км на годину. За роботу системи відповідає цілий набір датчиків: далекобійний радар у передньому бампері, бічні радари та камера на лобовому склі. Вони постійно контролюють ситуацію навколо автомобіля, а навігаційні дані допомагають системі краще орієнтуватися на дорозі. Також кросовер отримав камери кругового огляду, систему автоматичного паркування та помічника при маневруванні з причепом. Новий флагман Audi вже можна буде замовити в Європі з кінця липня, але перші автомобілі з'являться лише в листопаді. У Штатах новинка дістанеться до дилерів ближче до кінця року. Стартова ціна в Європі становитиме 108 400 євро. Для Північної Америки модель буде трохи доступнішою – від 87 700 доларів, а спортивна версія з Q9 стартуватиме приблизно від 119 тисяч доларів. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Щиро дякуємо, що додивилися відео до кінця. Це справді дуже цінно. Зараз ваша підтримка важлива як ніколи, тож поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього. І, звісно, не забувайте про коментарі. Завжди цікаво почитати вашу думку чи досвід. Бережіть себе, гарного вам дня і до скорої зустрічі в наступному відео.